прирушом улані з повротом до Польщі. Знали ж, поляці, найліпший шлях для поєднання українців і поляків. Найліпше розв'язання то мільйон чи там 80 тисяч українців в Польщі, ктурими гарзом поляці, ктури є сам не з ненавідзони поляками, ктури у них випензаємо, виганяємо, а в Англії теж поляків пришлядуємо. Для того найліпше розв'язання було би виміняч, своп, опція виміна, ченч українців на поляків в Англії і де? В Німчах, так? Бо не кричимо, що ми фашисти, так? Тобто ми не будемо фашистами, ми будемо там замість поляків працювати. А полякам нема що з фашистами разом робити. Ми будемо за поляків. І втеди люди, коли люди на рівні, а не так, з гордження, тоді їм Латвії легко поєднати, легко поєднатися. А так, слышь, ти там якийсь там українець прибіг до мене працювати і хочеш поєднання. Так само, як і поляці з німцями перед якісь там в 70-ті роки там Ксьондзе і Кірхе поєднались, а їм давайте єднатися швидше, нам треба до німець працювати, їхати курди, а ви тут і поєднання якесь, ми вийшли, що всичко юж за Латвіона. Организация «Правый сектор» будет контролировать украинцев там, в Великобритании и в немцах, чтобы украинцы, ну, тоже украинцы, ну, и славяне, могом разграбить там, могом там что-то чинить, какие-то пристемства. «Правый сектор» будет приезжать, и украинцев тих тух карать, чтобы они... І культура будет там, і захвиченные англики, і рівніш українці будуть допомагати англичанам з русскими, якщо що там на матчах справляться. Конечно. Ну, власне. Опять же, ми ж скоро знайдемо золото полуботка і поможемо Англії деньгами. Деньгами поможемо. Так. Англикам ще зато пінензами допоможемо. А англійці нам допоможуть, як упорачем з юдомафією. З тієї мафії, в Україні. Да. Щоб вона нам не перешкоджала, щоб ми по Ніверану не йшли по цьому святу. Тоді будемо поєднання, тоді українці найліпші братчі з поляками бендом, коли вони бендом рівними, а не тоді, коли пан, о, українці прийшли, о, якесь поєднання з курою сина, а ми вас зараз, людобуйство поєднання вам зробимо. Так що то найліпше поєднання, то рівнощ, тільки не така рівнощ, як у вас педальська рівнощ там, ну, у них педали ходять в політиках. Ну, в платьях, трансвеститы такие. Да, есть, да. Не так и поєднання. А гетеросексуальне поєднання. Власне, ну, нормальних людей, християн, нафиг. Такі-то справи поляці. Єднаємося. Не така справа, щоб вешати нам, українцям, циганських дітей. Нібито ми вимордували їх, а Евка Семашко взяла, зробила помнік і поставили, що то мордерці українці вимордували циганських дітей в 20-х літах. Там згінче фотки знайшли в інтернеті, там Ева Семашко, така комуха. Знайшла фотки в інтернеті, і ого, українці, о, вимордували дітей там кольчастим друтом. А потом им стыдно стало, и они этот памятник убрали. Запомнил поляцев, заставить в Англии и в Немчах только тих поляков, которые допомагаем вольчонцей Украине. Шацунок и в ноги клоняемы еще тим жучевистым полякам. То для нас поляцев. А решта, ну то такие шара... Як би так повідяч, шари люд, то не поляц, то зв'язок радянський, як і у нас. От я ходжу поляці, а тут айсон англійці, працюємо, ну, допустимо то, що англійці можуть запитати. Ну, наприклад, поляці працюємо в Англії, і що далі, ну, що є ще? Ну, вони працюємо, і що з того, що з того Європи? А українці, коли би працювали в Англії, то вони допомагали тим вольчонцям, українцям там на сході. І то теж
контрибуція для Європи. А чим займуємо, що поляці, опроч того, що вони тільки працюють? Він це нічим, то яка користь для Європи від поляків в Англії, наприклад. Вони кохають свій край, ну, мовляв, що поляці люблять, поляки люблять свій край Польщу. Поляці кохають свій край польським. Ну, і ніхані там бендом з Польщі, ані не вальшом, крев не приливаємо з Європи. Против Росії, против наїздів російських. І ніх позаставимося теж в своїй доброй, пінній Польщі. І ми з англіками приїдемо теж, як туристи до Польщі, теж поздравляючи поляків. А українці умем працювати, роботати не гірше від поляків. Бачите, ну, робимо то саме. То саме і зробимо для англіків, українців, тільки форси бендом в фунтах, а не в злотувках, як ви самі розумієте. То справедливе було би поляцям. А українці бендом співали патріотичні, ангельські, етнічні мелодії пісенки в Англії разом з англіками. Бендом промовували ангельські продукти, там Вольво, решта там, замість шарпаніни, полонії, яка завстидзе слов'ям. Бендом том руль виконували українці. Мисля, що, напевно, треба підготувати якось устави для української діаспори в Лондині і в Німчах, щоб вони зачали негоціації з того поводу. Замість тих поляків, які не спираємо українців, вальце за ідеали Європи, тих поляків, які не знають ангельський, а тут в Україні дуже вільно знаємо, учили і до переучом, і самі учом з дитинства, підставувці, замінюють тих на тих поляків, які п'яні, не знають лінгвіча інглиша, попросту ганебні завстидзаємо з поляків в Польщі, ужонзаємо там шарпаніни, буйки на вулицях, кримінал і решта. Нех вони залишаємося в Польщі, навчимося працювати найперше в Польщі, навчимося найперше, що то є пінензи, що таке є піньошик, як він трудно заробляє в Польщі. А потім здецидуємо, що з ними робити. Ну і рівніш чи поляці, які допомагаємо. Може якийсь грошик вишлюм до жовнежі українських, які вальшом крев віддаємо. Може, лепі для добровольчих батальйонів України теж тест-парчі бенджі від поляків, які працюють в Англії і в Німчах. Решта краю то ж не дуже обходить. Бо німці і Велика Британія – то наші стратегічні партнери. І рівніше американці. Але полякам то не треба. Вони гребем ще в тій історії своїй, не тільки в своїй, а й в історії, яка дотичі їх експансії, там, де вони поділили Україну по 20-му року. І що там ще діє з тією Україною, їм не обходило. Голодомори, репресії. Головне, що вони отримали втеді Львів і Позбруч. Решта свята їх не обходить. Для того, по що таці люди, які представили польські, там таці в Англії. Спочатку їх треба зробити поляким, патріотичним поляким, не бла-бла-блашним поляким, не спектакулярним, а нормальним поляким, патріотичним. Втеді тільки допущать їх можна, тих нормальних поляків, до Англії, до Німець і в огулі. Втеді тільки їх можна допущать до святу цивілізаційного. І вирушом у лані з повротом до Польщі ставить дом, где сом юж нас. Ну і швента загра, юж для них колєнда. Усьонджемо знов, як за давніх лет.